Доброго вечора, як завжди у цій порі. Вас вітає наша команда інформаційників в студії. Наталія Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку коротко про головне. Циклон, який завалив снігом північ та західну Україну, насувається на Миколаївщину. Чи готова область до наслідків негоди? У випуску далі. Сучасні технології на службі у злодюжок, про нові способи пограбування житла і як їх уникнути, розкажуть наші кореспонденти. У Миколаєві визначились переможницею конкурсу краси «Королева побужжя». А далі про ці та інші події докладніше. Негода в Україні, шквальний вітер, заметілі, ожеледь на дорогах. Найбільше снігу випало у північних та західних областях. Там висота покрову подекуди сягала півметра. Усі комунальні служби працювали і працюють в посиленому режимі. А завтра ж на Миколаївщині очікують сніг і перші морози. Чи готова область боротися з наслідками ймовірної стихії? Далі в сюжеті. Голови районів Миколаївської області нестимуть особисту відповідальність за ліквідацію наслідків негоди. Про це заявив голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко під час наради, присвяченої підготовці області до зимового періоду часу. Це стосується будь-якого району нашої області, це стосується будь-якого району міста. Я хочу почути чіткий план дій. Тобто, наприклад, давайте побудуємо так. Завтра пішов сніг. Що ми робимо? Перше – лікарня, садок, поліція. Що, яким саме чином? Тобто, куди ми заходимо? Перші кроки, будь ласка, побудуйте мені довідками. Повертайте мені конкретні довідки, що буде зроблено. За словами начальника служби автомобільних доріг у Миколаївській області Миколи Шульги, практично усі райони готові до негоди. Принаймні, в перший час матеріально-технічної бази вистачить на боротьбу з опадами. У цілому, запаси солі в області, за його словами, становлять близько 85% від необхідного обсягу. Інших матеріалів у наявності всього 35%. Про результати перевірки в районах, де сенезівцями – доповів начальник управління Максим Грицаєнко. Так, наприкінці жовтня у деяких районах, зокрема Арбузинському та Врадіївському, піщано-сольової суміші не було заготовлено взагалі. Відповідно до голів адміністрації застосують дисциплінарні стягнення, констатував очільник області. Чому саме не закупили сіль? Чому не зробили раніше, влітку не зробили там підготовку там? Пісок не завезли, чи решту там, що треба зробити було? Чому не скупили паливо? Чому по техніці таке питання? За прогнозами синоптиків, у вівторок, 15 листопада, миколаївцям варто очікувати перший снігопад. Протягом дня небо буде вкрите хмарами. Ранковий дрібний сніг у день посилиться і продовжуватиме йти до самого вечора. Температура повітря в день буде від 0 градусів, а вночі опуститься до -1. Вітер північний 5 метрів на секунду. Найближчим часом також очікується невелике похолодання. Вночі температура знизиться до 6 градусів морозу. Наталя Приходько, Олег Хусеїнов, телевізійні новини Миколаївщини. Кабінет міністрів України ухвалив рішення про встановлення референтних цін на лікарські засоби. Документ передбачає введення обмежень на максимальну роздрібну ціну ліків з урахуванням аналізу цін у сусідніх державах, а також про початок програми компенсації вартості лікарських препаратів людям, хворим на гіпертонію, діабет другого типу та бронхіальну астму. Ціни на лікарські препарати в Україні значно завищені. Іноді препарат в нашій державі коштує кілька разів дорожче, ніж за кордоном. Уряд ухвалив рішення про запровадження з 1 січня 2017 року регулювання цін на ліки. Яких саме ліків це стосується і як це вплине на ціни на них? Коли ми порівнювали ціни в Україні і на цілий ряд країн, які є сусідами по відношенню до України, і навіть більшість з них є членами Європейського Союзу, ми бачили, що ціна різниці 2, 3, 4, 5, а іноді ми знаходили 700% різниці в ціни. Тобто ціни на ліки в Україні набагато дорожче, ніж ми маємо в інших країнах. Зниження ціни на лікарські препарати особливо відчують хворі на цукровий діабет, гіпертонію та бронхіальну астму. Максимально охопити всі ці три групи населення, крім референтного ціноутворення, звичайно, буде і повне відшкодування
з державного бюджету, по суті, таких ліків в аптеці. І обов'язково треба пов'язувати і державне регулювання, і відшкодування з державного бюджету. Тому ми по цим трьом нозологіям, по яким зробили регулювання, по ним саме і буде діяти програма державного відшкодування вартості цих ліків. На державному рівні розроблено механізм відшкодування аптечним закладам вартості ліків. Відшкодування системи достатньо проста. Людина має звернутися до свого лікаря, отримати рецепт і піти в аптеку, вибрати ті ліки, які прописав лікар, або вибрати там з варіацій, оскільки рецепт буде надаватися не по патентованій, або по комерційній назві, а по діючому речовині. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Знайти в під'їзді підозрілий предмет і як з ним вчинити? Рекомендаційні агітки стосовно цього можна побачити в кожній установі. А якщо це відеокамера? Подробиці в сюжеті Олени Міщенко. Саме в цьому місці мешканці будинку за адресою проспект Богоявленський, 12А, знайшли підозрілу відеокамеру, залишену невідомо ким і невідомо для чого. Мешканці будинку вже одразу забили на сполох, викликали правоохоронців. Вважають, що таким чином намагались прослідкувати за тим, які квартири надовго залишаються без господарів. Це у нас в під'їзді знайшли, я тільки що вийшла оттуда, буквально от на прошлій неділі сусіди обнаружили і предупредили. До цього щось було? До цього ні. Чоловік, який і знайшов відеокамеру, зателефонував до Інгульського райвідділу поліції. На місце прибула слідчо-оперативна група Інгульського відділу поліції, які вилучили дану відеокамеру. Наразі вивчається відеозапис з даної камери, після чого буде надана правова кваліфікація події. Кримінальне провадження буде порушене після вивчення речових доказів. Тоді ж йому буде надано класифікацію. А поки мешканці цього будинку розвісили у під'їздах попереджувальні об'яви. На запитання, як вберегтись від квартирних крадіїв, у миколаївців відповіді суперечливі. Я думаю, під охорону ставити квартири. Нужно, звісно, і можна. Тому що діти маленькі, можуть і спугатися, і не дай Бог. Ніяк не обезпечиш. Сигнализация не верим, потому что были случаи, что приезжали и сами работники сигнализации заходили в квартиру. А иначе никак, чтоб один кто-то был дома, вот и все. Правоохоронці радять бути пильними і про всі підозрілі предмети повідомляти одразу. Олена Міщенко, Руслан Іванов, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Морпіхи, десантники, нацгвардійці, військові льотчики та морські піхотинці зібрались на змагання з кросфіту. Чим завершився чемпіонат серед військовослужбовців та чи були переможці, знає Віолета Арутюнян. Кросфіт – це система фізичної підготовки, яка вже понад 10 років використовується у підготовці військових країн НАТО. Для української армії ця методика поки що нова. А от у Миколаєві місцеві тренери-волонтери безкоштовно навчають вояків. І сьогодні вже відбулися другі змагання з кросфіту. Ми просто підтримуємо військових завжди. Завжди, коли щось є там, з військовими, везде, де ми можемо їх підтримати, ми стараємося підтримати. Тому що це ті люди, які сьогодні з оружием в руках захищають нас там на фронті. Пілотний проект з підготовки інструкторів для військових частин стартував у Миколаєві півроку тому. Його ініціаторами виступили Всеукраїнський центр волонтерів «The People's Project» та місцевий спортивний клуб. Сюди приходять, прежде всего, для того, щоб поправити своє здоров'я і, в частності, кросфіт, яким я теж займаюся, він придает такие силы и энергию на целый день. Вот человек, который приходит сюда ранним утром или вечером, заряжается энергией. И сама система CrossFit, она позволяет организму получать нагрузки не сразу, а постепенно. И вырабатывает такое качество, как выносливость. Сергій Комлик – один із військовослужбовців 36-ї бригади морської піхоти. Служить батьківщині вже п'ятий рік. У змаганнях бере участь не вперше. Він, як ніхто, знає, наскільки важливі такі заняття серед військовослужбовців. Адже мати гарну фізичну підготовку та впродовж служби підтримувати її – одна зі складових могутньої армії. В дисципліни кросфіт входять ті вправи, які безпосередньо переплітаються з нашою діяльністю в армії. Тобто, коли ми переносимо тяжкі вантажі,
цинки з боєприпасами, ящики з боєприпасами. Коли ми загружаємо ті ж самі мішки з піском, яким ми укріплюємося, тобто ми підіймаємо тягар. Якщо, наприклад, мого бойового товариша поранить або чимось придавить, мені потрібно буде витягнути, тому тісно переплітається кросфіт, і це дуже важливо. Кросфіт «Бенчмара» – змагання командні. Склад – 3 учасники. Кожен із них мусить виконати свій індивідуальний комплекс вправ, а потім разом ще один залік. У підсумку найкращий результат показала збірна команда – морські піхотинці разом з десантниками. Віолетта Руцінян, Олександр Попов для телевізійних новин Миколаївщини. Тим часом за минулу добу російсько-окупаційні війська продовжили інтенсивні обстріли позицій військових збройних сил України. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку з використанням мінометів різних калібрів, протитанкових ракетних комплексів та гранатометів ворог обстріляв Костомарове, Кримське, Новоолександрівку, Трьохізбинку і Сокільники. По станиці Луганській вівся вогонь з озброєння БМП, гранатометів та стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку з мінометів, гранатометів і великокаліберних кулеметів обстріляли позиції поблизу населених пунктів Широкине, Гнутове, Водяне, Новотроїцьке, також Талаківку та Павлопіль. На Донецькому напрямку в районі Авдіївки противник застосував міномети 120-го калібру. Загалом у зоні проведення АТО за добу відбулося 35 обстрілів наших позицій. А в селі Себіне Новоодеського району рівно 10 років тому розпочали роботи з відбудови старовинного храму архістратига Михаїла. Як відбувався процес відродження церкви, знає Тетяна Бакоцька. У Миколаївській області є всього декілька храмів, освячених у честь архістратига Михаїла. Один із них, збудований до революції, знаходиться у селі Себине Новоодеського району. Перший дерев'яний храм у колишньому козацькому зимівнику спорудили 210 років тому. Минуло 100 років і в селі освятили вже кам'яну однопрестольну церкву в честь архістратига Михаїла. При храмі діяла церковно-приходська школа, та у роки безбожництва гірка доля не оминула і храм у селі Себине. У 1929 році церкву перетворили на сільський клуб. Пізніше тут було складське приміщення і спортзал. У 1980-х роках від колись величної будівлі залишилися лише стіни. Період відродження храму архістратига Михаїла розпочався в 2006 році. Було піднято купола, все встановили всередині, повністю все зробили, тому що не було нічого, ні криші, не було нічого. І от це благодаря Михайлу Івановичу Кондратьєву, який він саму більшу лепту сюди вніс. Відродження храму архістратига Михаїла стало чи не головною справою життя благодійника Михайла Кондратьєва. Цими днями минуло 40 днів із дня відходу до вічності відомого миколаївського громадського діяча. За вагомий внесок у розвиток духовного життя на Миколаївщині, саме в цьому храмі нещодавно Михайла Кондратьєва нагородили орденом святого рівноапостольного князя Володимира. Це не тільки наш храм, він встановив багато. І от тут також через степове село Воронцівка, там також він вніс туди свою лепту. Багато він займався, навіть і не в Матіясові був, теж там зрадив храм. Зараз у храмі архістратига Михаїла проводять богослужіння, горять свічки, пахне ладаном, возносяться молитви до Бога. Храм знову став центром духовного життя села Себине. І хотілося б вірити, що роботи з реконструкції старовинної сакральної будівлі триватимуть і надалі. Тетяна Бакоцька, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І про інші теми та події. Театральна фантазія «Дом, который построил Свіфт» знову вразила глядачів. В Миколаївському обласному палаці культури молодіжний театр «Парадокс» надав можливість повністю зануритися в творчість та найголовніше – в останні дні життя ірландського письменника. Джонатан Свіфт – один з найзагадковіших британських письменників кінця 17-го, початку 18-го століття. В першу чергу для широкого кола читачів він відомий як автор книги «Пригоди Гулівера». Сьогодні на суд нашого зрителя, зрителя неслучайного, умного, думаючого, вірного за багато роки, ми представляємо спектакль по п'єсі Григорія Горіна «Дом, который построил Свіфт».
Это театральная фантазия, рассказывающая о жизни, деятельности и последних днях великого Свіфта. Письменник, божевільний, філософ, церковний діяч, сатирик. Хто ж він, Джонатан Свіфт? Яким в спектаклі хочуть показати життя Свіфта актори? В принципі, в ньому є все. І любов, і предательство, і філософство. Я думаю, кожен зритель для себе знайде, що цікавого підчеркну тут. Ви знаєте, що тут відбувається? А що тут відбувається? У виставі вигадані персонажі книг Свіфта, велетні, ліліпути, лапутяни стають невід'ємною частиною реальності, в якій живе оголошений божевільним головний герой. І часто неможливо зрозуміти, де справжні події, а де його фантазії і вигадки. Прибулому до Свіфту доктору Симпсону разом з глядачами довелось пережити всі дивовижні події в цьому будинку, для того, щоб зрозуміти і осягнути геніальність самотнього художника. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом свято краси та грації відбулось в Миколаєві. 10 дівчат з 3 районів області і обласного центру боролися за титул та корону конкурсу краси «Королева Побужжя». Тож, хто саме став переможницею та які сюрпризи чекали на глядачів, знає Катерина Лисюк. За короткий проміжок часу дівчатам-учасницям конкурсу довелось навчитися тому, чому професійні моделі вчаться роками. Виснажливі репетиції, відпрацювання номерів, підготовка та примірка костюмів та всі конкурсантки викладались наповну. Вони більше стараються, вони більше хочуть, вони більш відповідальні, вони більш іскренні, вони умнички. За півтора місяця вони освоїли дуже складну програму. Я хочу сказати, що вони дуже талантливі. Очень харизматичные, интересные, танцевальные. Просто все комплименты для них. Спочатку, за задумом організаторів, конкурс «Королева Побужжя» мав зібрати дівчат виключно з Миколаївського, Очаківського та Березанського районів. Та пізніше прийняли рішення запросити і учасниць Миколаєва. До основної програми виступів увійшли привітання та знайомство з конкурсантками, виходи у спортивному вбранні та в купальниках, а також конкурс талантів. Учасниці співали, танцювали, декламували власні вірші і навіть малювали. Кожна з дівчат намагалася продемонструвати свої вміння якнайкраще. Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила. Ведучими заходу виступили учасники команди «Легко і просто». Хлопці і учасниць підбадьорювали, і глядачам надавали сумувати жартами та кумедними конкурсами. Також для підготовки конкурсу організатори запросили кращих миколаївських режисерів, хореографів, візажистів та стилістів. Этот конкурс, я думав, як сказати, этот конкурс – это мой такой вызов, мой такой инструмент для того, чтобы привлечь внимание к нашей сельской молодежи. И к культуре в селе, и к спорту в селе. Вот я пытаюсь такими мероприятиями, громкими, статусными, привлечь всех наших власть имущих людей, чтобы они приезжали к нам, видели, что этим людям нужно себя показывать, проявлять, и они достойны вот таких наград и таких мероприятий. Перед фінальним виходом на присутніх чекав несподіваний сюрприз – виступ відомих поп-виконавців братів Борисенків. Організатори та члени журі вирішили не оминути увагою жодну з дівчат. Кожна отримала титул та подарунки від партнерів та організаторів. А переможницею конкурсу «Королева Побужжя» стала Лідія Куцюрубенко – чарівна дівчина з села Благодарівка Миколаївського району. Дівчина отримала головний приз – 10 тисяч гривень та корону. Ой, я така рада, я не очікувала цього. Ну, я думала просто взяти участь і все, а так на корону ні. Та на цьому організатори не збираються зупинятися. В планах ще кілька масштабних заходів. Та поки інформація про них зберігається у таємниці. Що ж до конкурсу «Королева Побужжя», то відтепер він стане щорічним. І кожна з красунь Миколаївської області матиме змогу показати себе і поборотися за почесне звання та корону «Королеви Побужжя». Катерина Лисюк, Андрій Заворотні, телевізійні новини Миколаївщини. Список миколаївських майстрів з приготування суші та ролів поповнився маленькими кухарями. В одному із закладів міста відбувся майстер-клас для дітлахів спортсменів миколаївського клубу айкідо
та Тікадзе. Ідея організації такого заходу для малечі виникла вже давно. Адже, на думку керівництва та тренерів клубу айкідо, вивчаючи японське бойове мистецтво, неможливо оминути увагою і культуру, традиції Японії і, звичайно, національну кухню. Во-первых, это творческая работа, очень развивает их с точки зрения творчества, потому что нужно приготовить своими руками это все, так как показывают старшие мастера, уже сами мастера этой кухни. Плюс попробовать вкусовые, как это готовится, как это выглядит. Вот. В общем, у нас сегодня маленькая кухня, мастер-шеф, поэтому мы сегодня там, пекельная кухня, так сказать. Бажаючих брати участь у майстер-класі було багато, та тільки трьом десяткам дітей пощастило навчитися мистецтву приготування ролів. Їх поділили на три групи. Майстри закладу пояснювали походження страви, її особливості та види. Сергій Герасимов, один з майстрів з приготування суші, вперше навчав дітей готувати японські страви. Кухар був у захваті, з яким ентузіазмом малеча бралась до роботи і як старалася зробити все якомога краще. До речі, кухар поділився з нами секретом правильної варки рису для ролів та суші. Можна в казані, ріс готується один к одному, головне довести його до кипіння, поставити на маленький вогонь і потім вже його доводити, щоб він не пригорів. Не сліпався, для цього существує така заправка для рису, вона готується із рисового уксуса, міцукан, сахара, солі. Микита Павлов займається айкідо вже 3 роки. Разом з пізнанням цього виду бойових мистецтв цікавиться культурою та історією Японії. Та поки з'їздити до країни сходу сонця хлопцю не вдалося, активно цікавиться її кухнею. Суші та роли Микита вже куштував. Особливо йому до вподоби гостреньке васабі. А ось готував хлопець японську страву вперше. Мені дуже подобалось сам процес готовки і як вот это я выдавливал начинку, как я розрізав это все. Тобто дуже мені все понравилось. Після приготування дітлахи куштували свої страви за всіма японськими традиціями – соєвим соусом та васабі і, головне, паличками. Катерина Лисюк, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І по всій Україні стартували покази фільму українсько-італійського виробництва «Гніздо горлиці» Тараса Ткаченка. Наше місто не стало винятком. На Миколаївську прем'єру завітали почесні гості, режисер та продюсери фільму, а також актори, які виконали головні ролі. Про знімальний процес та емоційне підґрунтя стрічки – далі в сюжеті. На миколаївську прем'єру прийшли дорослі поціновувачі кіно і молодь. Навіть ті, хто вже бачив стрічку, не відмовили собі у задоволенні ще раз переглянути її на великому екрані. Фільм насправді дуже класний. Фільм показує справжню історію українських жінок, їхню нелегку долю. Насправді українські фільми дійсно почали відновлюватися. Дуже багато українських фільмів виходить. Я дуже їх сильно полюбляю, дивлюся всі. І це один з таких фільмів, який дійсно один з найкращих, які я бачу. Стрічка розповідає про жінку, яка через фінансові труднощі у родині змушена поїхати на заробітки до Італії, лишаючи на батьківщині чоловіка та донечку. Повертаючись у відпустку через 2 роки, Дарина не впевнена, що її чекають. Чоловік сам собі – вагітна донька. А тут і шокуюча новина. Дарина дізнається, що й сама вагітна. Цей фільм зроблений українцями про українців і для українців. Тема соціальна дуже важлива, тому що дуже багато людей з України за останні 25 років, за часів незалежності, поїхали на заробітки за кордон. І ми знаємо дуже багато історій, але про це ми не бачили ще жодної стрічки. Після перегляду картини глядачі мали змогу поспілкуватися з продюсерами, режисерами та виконавцями головних ролей. Актори Рима Зюбіна та Мауро Чепріані розповіли про враження від роботи над картиною та її тематикою. Ми ніколи не говоримо, що у жінки теж в якийсь період бувають запитання, чи з тією людиною вона прожила все своє життя, чи так вона виховала дитину, чи правильно вона на терозах розставила роботу, кар'єру, сім'ю. Цей фільм абсолютно без прикрас і така моя оголена душа. Насправді вам здається, що італійці живуть іншим життям. Тема заробітчанства актуальна і для нас. Італія пройшла через саме те. Вона пройшла, можливо, не тепер, не нині, а десятки років тому чи століття тому. Але вона була у тій же ситуації, коли й багато італійців виїздили на заробітки. Тому ця проблема близька і нам, італійцям.
Бюджет фільму становив майже 16 мільйонів гривень. Половину з цих коштів надано Держкіно. Робота над картиною тривала більше 3 років. В основу сценарію покладено другу частину трилогії Василя Мельника. За книгою фільм мав закінчитись сценою весілля. Та несподівана смерть в липні 2014 року актора Віктора Лінецького, який зіграв чоловіка головної героїні, все змінила. Тому була перероблена кінцівка. Але кіно, так як воно зараз, стало набагато реалістичнішим, точнішим і чеснішим, тому я абсолютно погоджуюсь внутрішньо з тим, що я зараз бачу на екрані. Я думаю, що всі мої партнери так само. Стрічку «Гніздо горлиці» називають проривом українського кінематографу. Фільм став кращим в номінації «Краща українська стрічка» на цьогорічному Одеському кінофестивалі. Також вже подана заявка на участь в одному з найвідоміших європейських кінофестивалів «Мангайм». Щодо прокату, після завершення показів в Україні стрічка поїде до Італії. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба не припиняє свою роботу. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, щоб розповісти вам про них першими. Тож, до найближчої зустрічі в ефірі. Позитивних вам звісток і щастя!